На стадії завершення проєкт транскордонного співробітництва «Зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України і Польщі» шляхом будівництва туберкульозної лікарні на 100 ліжок в Закарпатській області та впровадження інноваційних методів моніторингу, профілактики і лікування туберкульозу. Заклад охорони здоров'я зводять у Нижній Апші, а його введення в експлуатацію було заплановано на червень поточного року. Війна внесла корективи в реалізацію проєкту. Кілька місяців рахунки та роботи були заблоковані. Але зараз саме через те, що він грантовий, є можливість проводити необхідні платежі і завершити будівництво. Зібралися сьогодні з тими, хто, не покладаючи рук, трудиться над будівництвом лікарні. Представниками департаментів охорони здоров'я та капітального будівництва ОВА, підрядної організації, проєктантом, є ряд питань, які потребують нагального вирішення. Зокрема, влаштування якісного асфальтобетонного покриття на комунальній дорозі, що на під'їзді до майбутнього закладу. Альтернативного джерела електрозабезпечення, необхідні лікарні у разі виникнення аварійних ситуацій в електромережі. Їх усіх можна вирішити у стислі терміни. Тому наголосив на тому, що завершити проєкт ми повинні до кінця року. Так збережемо репутацію області та країни перед нашими іноземними партнерами. Створимо умови для якісного лікування пацієнтів з туберкульозом. Пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.